спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Чим більше я дізнаюся легенд України, тим більше розумію, наскільки сміливими є українські дівчата. Та ну, дівчата боягузливі. Вони навіть у футбол не вміють грати. Зараз ти переконаєшся, що наші дівчата не тільки горді, а й сміливі. Твоя однокласниця 3 рази намагалася мене копнути і жодного разу не попала. Тоді слухай, колись біля Білозірського лиману жила князівна Білозірка, і слава про її вроду йшла по цілому світі. Далі я розкажу. Вирішив її посватати знаменитий хан Мамай. Наш хан, найкращий чоловік у світі, вирішив ощасливити своєю увагою вашу князівну Білозірку. То я. І що далі? Ну як що? Ти маєш вийти за нього заміж. Така тобі честь. Почекай, зараз винесуть мою відповідь. О, гарбуз! Такий великий. За вашими традиціями, зараз майбутньому чоловікові варять гарбузову кашу. За нашими традиціями, цей гарбуз тобі замість мене. Сам собі кашу звариш. Що? Обурився хан відмові. Знову вислав до замку гінців. Слухай сюди, князівно. Великий Мамай сказав, що як не хочеш по-доброму, то завтра його військо силою візьме й тебе, і твій замок. Я передумала. Добровільно вийду заміж за хана. Ні, ганьба, не роби цього, будемо битися. Завтра нехай Мамай прийде, усе буде добре. Уночі Білозірка зібрала всіх людей і весь свій скарб. Вона сказала їм, що можна збудувати й друге місто, а честь в неї одна. Тому всі покидають це місце і пливуть угору по Дніпрі шукати нову батьківщину. Моя Білозірочка вийшла привітати мене. Коли Мамай зранку увійшов у відчинену браму, то застав лише ще одного гарбуза. Ні людей, ні жодного багатства у місті вже не було. Зі злості військо Мамая зруйнувало порожню фортецю. А чарівну і горду князівну так йому і не вдалося знайти. Скажіть, а на тому кораблі везуть легенду про Білозірку? Та ні, легенда вже давно попливла. Її забрав хлопець Нік, певно Микола. Так і знав, не встиг. Справді, мужня і смілива ця Білозірка. Беру свої слова про дівчат назад. А ви, наші глядачі, пошукайте легенди свого міста чи села. Може, саме його заснувала Білозірка, припливши до вас зі своїми людьми. Бувайте здорові і бережіть наших українських дівчат. Вони того варті.